У Луцьку на автостанції з пасажирів збирають гроші за перебування у приміщенні. Гроші за перебування всередині автостанції беруть у вечірню пору з людей, які не мають придбаних на касі квитків. Про цю ситуацію у соцмережах розповіла користувачка Ольга Менько. Відтак, про таке нововведення на автостанції жінка дізналась від матері та поцікавилась, чи дійсно це так, та і взагалі, чи такі дії законні. Журналісти інформаційного агентства «Конкурент» за відповідями на ці питання звернулись до заступниці голови правління Волинського обласного підприємства автобусних станцій Наталії Гітун. Дійсно, є розроблена калькуляція тих пасажирів, які опиняються під час закриття автостанції, вона має закриватися в 10, ми їх не виганяємо, не закриваємо, які не мають квитків, придбаних на наших сайтах, в нас приміщення, а ті, які просто сидять, черговий нічний підходить, бере ці 30 гривень і, наскільки я знаю, вибиває чек. Якщо чека немає, це вже є порушення, це вже є корупційна складова. Наталія Гітун каже, що це офіційний платіж, який затверджений відповідним наказом і має свою тарифікацію. З цих грошей, в тому числі, державі сплачується податок. А зважаючи на скрутні часи, підприємству доводиться шукати додаткові джерела прибутку. Ми є самоокупна організація, яка не утримується державою ні на копійку, куди йдуть гроші на сплату податків, ПДВ. Ну, щоб ви розуміли, ті гроші, які беруть за квиток, то їх бере перевізник. Ми отримуємо гроші на утримання нашого підприємства лише ті 8-10%, які відраховуються з продажу квитка. Якщо в нас сідають без квитка пасажири, а в нас сідає їх 85%, то ці гроші сідають по карманах перевізників. Нам не вистачає коштів утримувати людей, сплачувати податки, тому що ми живемо на 10% квитка, а наші пасажири намагаються сісти в автобус без квитка. Крім цього, за словами Наталії Гітун, збори за перебування у приміщенні від людей, які не мають квитка, допомагають також впоратися із безхатьками, які часто обирають автостанцію місцем для ночівлі. Завдяки цьому їх на території стало менше.